Віктор у колонії відбуває покарання за крадіжку. Нині чоловік готується до звільнення. Для цього відвідує спеціальні курси. Ходжу на курси по підготовці до звільнення. У нас є індивідуальні, є групові. Працюють психологи, підготовка йде до звільнення. Зробили паспорт. Родину чоловік має. На свободі його чекають батьки та брат. До засудження працював автослюсарем. Планує продовжити роботу за фахом. Планую перший час на старе місце, а далі подивимось, як піде. Усвідомив, звісно, зробив висновок, що був неправий, не мав так робити. Всі люди, всі помиляються, усвідомив свою провину. Підготовка до звільнення у колонії розпочинається за півроку, розповідає старша інспекторка з питань підготовки до звільнення Наталя Вознюк. По-перше, визначаються із житлом. Чи має він житло, куди їхати, звільнятися після звільнення? Він пише заяву, згідно якої ми робимо запит до пробації для з'ясування його подальшого місця проживання. Якщо виникають потреби, да, тобто у засудженого немає місця, куди їхати, то тоді вже ми починаємо роботу в іншому напрямку. Ми шукаємо служби, які допомагають засудженим після звільнення. Це в Херсоні працює центр «Надія». За потреби людині видають гроші на квиток до місця проживання. Установа розраховує проїзд і згідно виділяє кошти для того, щоб засуджений міг нормально доїхати додому. Паспорт та довідка про звільнення – головні документи, з якими виходять на волю ті, хто відбував покарання. Зараз Наталя займається оформленням паспорта. Кожен засуджений має право у нас в установі поновити документ. Значить, документи оформляються це замість втраченого паспорта громадянина України або у зв'язку з обміном. Збирається необхідний пакет документів, оплачується держмито, фотографується засуджений. І далі вже ми веземо документи до Державної міграційної служби для оформлення паспорта громадянина України. Ще ми оформляємо, поновлюємо ідентифікаційні коди платника податків, також оформляємо пенсію за віком та державну соціальну допомогу по втраті працездатності. Засуджені відвідують індивідуальні та групові заняття – тренінги. Їх мета – поновити втрачені навички, розповідає Наталя Вознюк. Основні такі теми – це пошук роботи, це правильне складання резюме для того, щоб подати роботодавці, для того, щоб знайти роботу. Ще такі проблеми – це цифрові навички, тобто це вміння правильно користуватися, зараз все автоматизовано, і це вміння правильно користуватися онлайн-сервісами, тобто через планшети, через інтернети, через телефони, смартфони. Окремо засуджені працюють із психологом. Одне із завдань, говорить інспекторка відділення соціально-психологічної служби Вікторія Фоменко, адаптувати людину до умов звичайного життя. Головне, на чому ми акцентуємо увагу, це нормалізація психоемоційного стану засудженого після звільнення, налагодження соціальних зв'язків із сім'єю, з рідними та соціальна адаптація в соціумі. Підстав для звільнення, згідно із законодавством, є кілька. І вийти на волю людина має у встановлені строки. Кримінально-виконавчим законодавством України чітко визначені підстави для звільнення засуджених. Це закінчення строку кримінального покарання відповідно до винесеного вироку суду, помилування президента, амністія та інші рішення суду. Звільнення заслужено по кінцю строку кримінального покарання наступає в день звільнення, здійснюється в першій половині дня. Якщо звільнення припадає на вихідний або святковий день, то воно здійснюється безпосередньо в останній робочий день. Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.